Тут повинна бути окрема інституція, постійно діюча, яка буде якісно аналізувати будь-яке озброєння вороже, якісно аналізувати будь-яке озброєння, яке використовується силами оборони України, прогнозувати розвиток озброєння ворога і прогнозувати ті основні шляхи, куди треба рухатися нам для того, щоб не закривати дірки, а бути, так би мовити, стріляти на випередження. Тому я і кажу про інженерну ставку, яка б і була би інструментом, який постійно 24/7 працює, збирає інформацію від військових, збирає інформацію від розвідки, аналізує її, прогнозує, що буде, як буде розвиватися. Тому умовно поява там тих же самих кабів з реактивною тягою дає нам розуміння, що хоче ворог в подальшому, і так далі. По кожному виду озброєння. Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.